Вітаю глядачів першого місцевого. Це програма «Без цензури». Мене звати Любов Данча і працюємо, як завжди, у прямому ефірі. Щопонеділка, середи і п'ятниці чекаємо на ваші дзвіночки. І сьогодні в нас трошки змінений номер з технічних причин. Телефонуйте до нас за номером 62-35-05. Будемо раді вас чути. І сьогодні тема програми звучить так. Криміногенна ситуація в області. Чому палають автомобілі? Скільки автомобілів вже спалено? Чи знайдені, власне, палії? Хто постраждав від цього злочину та через що людям палять транспортні засоби? Розібратися у всіх цих питаннях нам сьогодні допоможе начальник відділу комунікації ГУНП в Рівненській області Антон Крук. Вітаю вас, пане Антоне, у нашій студії. Хочу додати, що у соцмережах у нас триває опитування. Запитуємо ми, чи реально зробити так, аби автомобілі в області не палали. Наразі результати голосування такі. 48% вважає, що так, і ні, 52%. Ви також можете долучатися впродовж нашого ефіру до голосування. Воно триває на сторінці телеканалу «Рівне-1» в соціальній мережі Facebook. А також долучайтеся до нашої розмови за номером телефону 62-35-05. Будемо раді вас почути. Пане Антон, до початку програми я пропоную переглянути матеріал, який готували наші журналісти. Це відео 20-річний блогер опублікував у суботу, 19 січня, на своїй сторінці у YouTube. Та за декілька днів воно набрало близько 2000 переглядів і викликало обурення серед рівнян. А втікаєш чого? Що відповісти слабо? Отаке недолуге. Оце молодець. Як міг, так себе і проявив. Ютуб-канал хлопця наповнений шаленими відеороликами. До прикладу, нещодавно хлопець заради так званого шок-контенту ліг на шпали, коли їхав потяг. Шукати відеоблогера не довелося. Хлопець сам подзвонив на гарячу лінію патрульної поліції та зізнався у скоєному. Мовляв, 3 дні тому в центрі Рівного пробігся по автомобілі правоохоронців. Після цього юнака допитували у відділку поліції. Спонтанно було. Це 16-го числа було. Десь у 2-й годині дня. А машина була пуста чи там хтось був в машині? Були. Приїхав до Палацу Україна, і тоді я побачив машину і це зробив. В поліції кажуть, юнак пояснює свої дії тим, що хоче розкрутити власний ютуб-канал. Вечором вже в міському відділі поліції він надавав слідчому пояснення з приводу цього вчинку. Відкрито кримінальне провадження за фактом хуліганства. Це стаття 296, частина 1 Кримінального кодексу України. Речник додає, найсуворіша санкція статті передбачає до 5 років позбавлення волі. Зараз вирішується питання про оголошення йому підозри та подання справ до суду. Все-таки, пане Антон, нашим глядачам вдалося переглянути матеріал, який готували наші журналісти. Нагадую нашим глядачам, що працюємо в прямому ефірі. Номер телефону у студії 62-35-05. Будемо раді вас почути. Сьогодні тема звучить так. Криміногенна ситуація в області. Чому палають автомобілі? Долучайтеся до нашої розмови. Можете поставити запитання нашому гостю, якщо, звичайно, він зможе на нього відповісти. Так, долучайтеся також до голосування, яке триває на сторінці телеканалу «Рівне-1». Нагадує запитання. Чи реально зробити так, аби автомобілі в області не палали. Будемо раді вас почути. Пане Антон, власне, так, не сьогодні, декілька днів була подія. А що загрожує, яка доля, власне кажучи, оцього хлопця Руфера, якщо не помиляюсь, як правильно назвати? Власне, ну, він фактично своїми діями і тим, що він викладав це в мережу, він і задокументував дане правопорушення. Була відповідна реакція правоохоронних органів, тому що ну, ми бачимо в цьому відео певний заклик до порушення публічної безпеки іншими. Так само ми аналізували його сторінку на предмет інших відео, досить там небезпечні для його, в першу чергу для його життя і здоров'я, речі він робить. Але що стосується конкретно даного правопорушення,
Він запрошувався в міський відділ поліції вчора ввечері, дав пояснення слідчому. Дані про це були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань по факту хуліганства. Це стаття 296, частина 1 Кримінального кодексу України. І, власне, в рамках цієї статті буде проводитися досудове розслідування. Напевно, скоріш за все, що завтра буде оголошено про підозру, і матеріали будуть скеровані до суду для того, щоб обрати стосовно міру нього запобіжного міру запобіжного. Тобто, що йому загрожує, зараз не можна сказати, так? Це вирішує суд чи ні? Чи все-таки можна суд обере міру запобіжного заходу, а санкція статті передбачає відповідне покарання. Щоб зараз не розтлумачувати саму статтю, кожен бажаючий може знайти, це стаття 296 Кримінального кодексу, і побачити там відповідну міру покарання, яку передбачає ця стаття. Ви зазначали, що в нього там були ще певні відео, так? Чи до цього в поле зору правоохоронців він не потрапляв? Ну, тут питання вже інше, тут питання до батьків, які, напевно, десь мають впливати на нього, тому що в першу чергу ці відео і ці вчинки, які він робить, вони небезпечні для його життя та здоров'я. Ну і можуть створити певні неприємності і проблеми для інших. Ну, наприклад, якщо говорити про потяг, під який він налягав, то, наприклад, машиніст потягу, ну, в результаті, не дай Бог, якоїсь трагедії, ніс би певну відповідальність. Відповідальність, безумовно. Так, я так розумію, що він сам прийшов, звернувся, так, по чутках читали, чи самі поліцейські, власне, вже визначили його? Ну, власне, він вже був ідентифікований, він і сам на відео називав своє прізвище, ім'я. Також поліцейські встановили коло осіб, з якими він, відповідно, знімав це відео. А, тобто було там декілька причетних, я так розумію? Там є, щоб не розкривати всі моменти. Я розумію, тобто, що можна справи, про що? Але, наприклад, ми можемо про це говорити. Це, в першу чергу, спрямовано на те, щоб десь запобігти такі превентивні, профілактичні моменти і заклик до того, щоб не варто повторювати такі дії. Вони небезпечні, вони закликають порушувати публічний порядок і безпеку. А всі ми хочемо, щоб все було в рамках правового поля. І, власне, це з його слів, як і він пояснював, та особа інша, яка встановлена, він з ним поспорив на певну суму коштів. Він, напевно, більшість підлітків любить, так? І друге питання – це те, що він, про це він говорив неодноразово, що він таким чином розкручує і здобуває популярність свого інтернет-контенту, формує свій оцей контент і розкручує свій канал, щоб потім, як з його слів, заробляти на цьому кошти. Ну, але мені здається, є багато інших способів, так. Ну, покарання все-таки нестиме тільки один, так? Чи інші Він, власне, однозначно буде нести покарання. А коло осіб, яке буде встановлюватися в ході досудового розслідування, ми тоді вже з'ясуємо, яка, наприклад, ступінь вини тих осіб, які можуть бути причетні до скоєння правопорушень. Чи багато подібних випадків в області зафіксовано, можливо, чи ні? Якщо в області немає, то чи можна сказати по Україні щось подібне? Наскільки, можливо, таке є? Стає популярним, можливо, можна зрозуміти, що він такий намагався започаткувати своєрідний флешмоб, якщо можна так сказати, бо щось подібне вже було. Власне, тут ми бачимо в його діях і такі певні заклики. І він тут потрібно працювати на випередження, на профілактику і пояснювати людям на його прикладі, що так робити не варто, тому що за це наступає адміністративна та в тому числі кримінальна відповідальність. Власне, він і сподівався на те, що відповідальність буде адміністративна, але тут кримінально. Відкрили кримінальне провадження. Так. Якщо по Україні, чи можете сказати, чи ні, якщо так? По Україні я не готовий, а по Рівненщині у нас не було подібних випадків. Ну, от, власне, чим цей випадок характерний? З ухвалістю і демонстративністю неповаги до
державної інституції, ну, правоохоронного органу, державної інституції, до, скажімо, державного майна, ну, авто, в даному випадку автомобіль. Да? Ну, так, це було зроблено в день, наскільки я наприклад, розумію. Якщо би він пошкодив цей автомобіль, я наразі не знаю, чи зазнав автомобіль пошкодження, бо це автомобіль патрульної поліції, але, ну, наприклад, моделюємо ситуацію, пошкоджує він цей автомобіль. Тобто він знімається з лінії, не може виїжджати на інші правопорушення, тобто створюються певні незручності, знімається наряд, який міг би надавати допомогу в тій чи іншій частині міста. Ну, навіть от в цьому плані. Застереження до інших, я так розумію, молодих наших глядачів, щоб такого не робили. Нагадую глядачам, що працюємо у прямому ефірі, номер телефону у студії 62-35-05. Тема сьогодні звучить так. Криміногенна ситуація в області, чому палають автомобілі. Також триває голосування на сайті телеканалу «Рівне 1» в соціальній мережі Facebook. Запитуємо ми, чи реально зробити так, аби автомобілі в області не палали. Долучайтеся до голосування, також до нашої розмови. Будемо раді вас почути. Будемо переходити помаленьку до автомобілів, але все-таки ви зазначали також, що хлопець так лягав, якщо так можна сказати, під поїзд. Це також правопорушення? Чи його не притягували до відповідальності? Ну, це було раніше. В принципі, там теж по відео, якщо так розглядати, він зупиняє рух потяга. Тобто, вже створює... Зупиняє. Потяг, ми бачимо на відео, що потяг зупиняється. Ну, і, власне, зрозуміло. А якби не встиг? Машиніст бачить, що людина лягла на рельси, поїзд проїжджає. Звісно, що він зупиняє поїзд, щоб переконатися, чи все нормально, чи людина жива-здорова. Тому от навіть вже зупиняючи рух поїзда, він створює відповідно певні незручності, є ж певний графік і так далі. І в цьому потягу їдуть люди, які, напевно, кудись поспішають. На щастя, що все добре закінчилось. Звичайно, от в даній ситуації, от чим небезпечно, він мав би усвідомити, ну, в першу чергу, якщо він такий безстрашний, можна проявляти ці всі речі, ну, іншим чином. Ну, а давайте подивимося з іншої сторони. Все-таки, якби не встиг зупинитись машиніст би ніс відповідальність чи ні? Ну, діло в тому, що машиніст, він міг проїхати. Ми ж бачимо, що там, в принципі, вони з-під потяга, коли потяг зупинився, вони, якби, вилізли, забрали свої камери і втекли. Ну, це якщо аналізувати відео. Це я особисто просто дивився і так от пояснюю свою точку зору. Машиніст побачив його і зупинив потяг. Це нормально, тому що він мусив переконатися, чи не завдав він якихось травм для цього хлопця. Але, власне, він, ну, міг би думати, ну, якщо він не думає про себе, то про інших, про так, близьких, про... навіть йому людей, про батьків, які, бачачи це, ну, звичайно, що вони вже побачать, бо цю тематику підняли багато ЗМІ, і, напевно, ну, вони будуть переживати і приділять, можливо, йому трошки більше уваги для того, щоб він, ну, направити його будемо в інше русло. Правильно русло. Будемо на це сподіватися. Пане Антон, наразі в нас є дзвіночок, давайте послухаємо. Доброго вечора, ви в ефірі, скажіть, як вас звати? Ми вас слухаємо. Добрий вечір. Відійдіть подалі від телевізору. Алло. Алло. Добрий вечір. Алло. Алло. Алло, добрий вечір. Алло, добрий вечір. Я насчет по поводу того, що автомобілі палають. Так, кажіть. Ну, так ви подивіться, чиї то автомобілі. Видно вже, людей достає це все діло. Живу на Боярці і вже біля Голда, де наймаючи там, хто там живе з цих, в тому будинку, ви самі розумієте. На Боярці, де так. Там спалено вже скільки автомобілів. У вашому районі ви маєте на увазі? Там на Боярці. От. От. Це одне. А по-друге, оцього, що селфі робить. На місці цього машиніста я б зробив би так, я сам залізничник.
що в туалет ходив би, мабуть, я не знаю, тяжко йому ходилося. А міліції треба трохи звернути увагу насчет всіх. Ми зрозуміли. Дякуємо вам за дзвіночок. Ну, самі, ну, зрозуміли. Дякую. Так, дякую вам. Дякуємо, що зателефонували до нас. Нагадую, що працюємо у прямому ефірі. Номер телефону у студію 62-35-05. Пане Антон, є щось вам додати? Так, можливо, до коментарчика нашого глядача. Власне, от, щоб якось контролювати от саме таких хлопців. Важко контролювати. Ну, наприклад, після цього випадку він вже автоматично попадає в коло людей, в поле зору правоохоронців. Він, як би кажуть, вже засвітився. І я, от конкретно по ньому вже ми будемо більш детальніше відстежувати. Тому що є коло осіб, які перебувають на обліку поліції. Ці особи регулярно перевіряються за місцем проживання, опитуються сусіди для того, щоб ми могли відслідковувати ситуацію і не допустити правопорушення. Це такі превентивні поліцейські заходи. Є, відповідно, у нас управління превентивної діяльності, служба дільничих офіцерів. Можливо, поліції. В школах варто чи в коледжах якісь проводити, я не знаю, тренінги, однозначно, семінари? Однозначно. От ми зараз працюємо, спілкуємось, тому що, ну, всі знають, да, управління патрульної поліції – це міжрегіональний підрозділ, який підпорядкований департаменту патрульної поліції в Київ. Але у нас хороша, дуже чітка взаємодія, розуміння між керівниками цих ГУНП та патрульної поліції. І зараз безпосередньо є розуміння того, в них запровадили таку систему, як шкільний… В тобто, Києві? Ні, в Рівному, в тому числі є посади, які офіцерів, які називаються шкільний офіцер поліції. Угу. Ми зараз хочемо спільно з патрульною поліцією розробити відділ комунікації поліції області, спільно з патрульною поліцією. Ми хочемо пропрацювати такий графік, розробити протягом року. Поїздити по районам, по школам, по сільським навчальним закладам. Тобто можна і рейд проводити такий, таку профілактичну роз'яснювальну роботу на предмет підвищення рівня культури безпечної поведінки, на підвищення рівня правової культури, для того, щоб все ж таки донести основні такі норми і щоб вони знали про свої права, а також обов'язки в системі правовій та в системі правових координат. Власне, оця робота, ми сподіваємось, вона дасть результат. Тобто це якраз спрацювати на випередження, на профілактичні заходи. Щоб просто не відбувалися подібні випадки, я зрозумію. До речі, багато хто питав, у Фейсбуці писали, чому поліцейські відразу не затримали, не спіймали його, чи їх не було на місці, ну, чому так, чи він встиг так швидко? Ну, я не готовий сказати, але ми бачимо по відео, що в автомобілі на той момент не було працівників патрульної поліції, напевно, ну, вони десь були поруч, тобто, можливо, не, ну, візуально вони не бачили, тому що була б реакція відповідна. Відео фактично ми промоніторили в мережі, і за результатами цього моніторингу вже була встановлена особа. І ця особа, ну, з нею спочатку поспілкувалися. Після цього спілкування вона все ж таки вирішила на добровільно звернутися на 102 і сказати. Дивно. Ну, це його рішення. Совість, напевно. Це добре, що він сам звернувся. Головне, якби він усвідомив цей неправильність цього вчинку, і власне, ну, ми розуміємо, молодий хлопець десь хоче проявити свою енергію, показати себе, продемонструвати, але, ну, не таким чином. І ти не шляхом правопорушення. Ви зазначаєте відео, тобто звернення від самих патрульних не було, ви говорили також про моніторили через відео, тобто якось вже... Тобто там по зовнішнім ознакам не було якихось помітно характерних пошкоджень на автомобілі, власне. Але от саме відео, чим воно цікаве? Тим, що ми в ньому бачимо певний заклик до таких протиправних дій. І це вже погано, і потрібно
зробити все для того, щоб в нього не було бажання в подальшому робити такі дії. Будемо сподіватися і побачимо. Нагадую нашим глядачам, що працюємо в прямому ефірі. Номер телефону у студію 62-35-05. Тема звучить «Криміногенна ситуація в області. Чому палають автомобілі?» Також триває голосування на сторінці телеканалу «Рівне», один в соціальній мережі Facebook. Запитуємо ми, чи реально зробити так, аби автомобілі в області не палали. Долучайтеся до голосування, воно триває впродовж нашого ефіру. Отож, пане Антон, чи реально зробити так, аби в області не палали автомобілі? І головне, як це можна зробити? Ну, перш за все, хочеться зупинитися на тому, що це така категорія злочинів, в чому складність у їх розкритті. Перш за все, в тому, що ці злочини вчиняються відносно людей, які, неохоче співпрацюють зі слідством. Це така категорія людей, які мають невирішені певні якісь зобов'язання чи конфлікти на фоні там незаконних бізнес-процесів, наприклад. Да, ну, ми можемо проаналізувати багато автомобілів, які палили. Це власниками є люди, які тою чи іншою мірою мали відношення до незаконного видобутку бурштину. Да? Тому мають певні боргові зобов'язання. Навіть у нас є випадок, коли чоловік підпалив автомобіль коханцю дружини. Да? Ну, є багато різні випадки. Але от основна така складність – це те, що ці люди потерпілі, вони неохоче співпрацюють зі слідством, не пояснюють можливих причин. Тобто навіть ці люди, які підпалили автомобілі, так, я так розумію, так. Правильно? Тобто вони прекрасно розуміють чому, але в силу тих чи інших обставин вони не співпрацюють зі слідством. Інше питання складності – те, що це такий злочин, який ми не прогнозуємо чи не передбачаємо. Ну, його тому не що можна в силу так того, що немає там заяви від людини, що от може мені погрожують ситуація. І може бути така подібна ситуація. І ми ж зрозуміємо, що в кожному дворі ми не поставимо працівника правоохоронного органу. І тут ми бачимо вихід з цієї ситуації. Це не тільки цієї категорії злочинів стосується. Це запровадження і розвиток подальшої системи «Безпечне місто». Це одне з досягнень минулого року. На базі головного управління був створений ситуаційний центр, куди виведені камери. На сьогоднішній день їх більше 150 в області, зокрема по місту 87. Це так звані розумні камери, смарт-камери з можливістю ідентифікувати номерні знаки автомобіля, особливості зовнішні ознаки людини, тобто лице, одягу, кольору. Навіть є програма, яка передбачає визначення місць, скупчення людей, подання відповідного сигналу, аналітику ситуаційному у ситуаційний центр, який вже бачить, що, наприклад, біля якогось об'єкта відбувається скупчення людей, він аналізує ситуацію і вирішує, там, можливо, варто направити туди наряд, щоб попередити можливі якісь заворушення чи інші ситуації. Власне, ця система, за допомогою систем відеонагляду, нам вже вдалося розкрити багато злочинів, зокрема і такі, як угони автомобілів, і оперативно відстежити маршрут руху людей, які здійснили крадіжки. Два випадки таких було, це по Радивилівському району і по Сарному. Після того, як вони були відстежені, вони їх провели відповідно до, наприклад, випадок з цими крадіями з Сумської області, якщо я не помиляюсь, Сумської. Коли вони вчинили крадіжку в Сарному, їх відповідно провели до Житинського кільця, і там відбулося затримання, з'ясували, що вони причетні ще до ряду злочинів. Тобто вона ефективна. Потрапилося. Чим більше камер буде, тим буде та територія, місто буде безпечніше. Пане Антон, у нас є ще один дзвіночок, давайте слухаємо. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Скажіть, як вас звати, звідки ви? Доброго вечора, мене звати Петро, місто Рівне. Так. Щодо поводу підпалів автомобілів, якби патрульна поліція патрулювала
та якби вона раніше патрулювала, як вони тільки прийшли на службу, тобто їздили по кожних вулицях цілодобово, тобто тоді, я думаю, такого не було б, що горять автомобілі, і неважно, чиї вони, якої людини там не були. Просто поліція зараз мало патрулює. Вулиці, от коли вони прийшли на службу, да, я не спорю, вони гарно патрулювали, їздили через кожних півгодини максимум, година був проміжуток, що вони патрулювали. Тоді не було такого на початку. А зараз, коли вони розслабились, вже поняли службу, то вже починається це все. Це підпали всякі. Ми вас почули. Дякуємо вам за дзвіночок. Дякую. Нагадую глядачам, номер телефону у студії 62-35-05. Чекаємо на ваші дзвіночки. Пане Антон, що можете сказати в захист своїм колегам? Чи дійсно менше патрулюють і чи змінилась би ситуація, як зазначав наш глядач? Менше не патрулюють. Ситуація наступна. По-перше, патрульна поліція, вона в своїх функціях не лише патрулює. Вони отримують завдання, виклики. Приїжджають на різні повідомлення про злочини. Там, де, наприклад, в подальшому потребують виклику слідчо-оперативної групи, вони чекають приїзду слідчо-оперативної групи, і далі вже працює слідчо-оперативна група. Тобто, багато по Рівному, по області, дуже багато різних повідомлень, заяв. Вони реагують, тобто просто їздити патрулювати не є можливим і перекрити тою кількістю особового складу. Максимально на сьогоднішній день жоден екіпаж, по суті, більше там 15-20 хвилин не стоїть на місці. Ну, наприклад, там десь якийсь час виділений там на обід, а загалом постійно машини в русі, як по Рівному, так і по області. Що патрульна поліція, що групи реагування патрульної поліції в районах. Тому і є ще один момент, був певний такий процес, коли прийшли в патрульну поліцію. Потім рівень заробітних плат він залишався на тому рівні, да. І багато хто почав йти, і складно було набирати людей. Але на сьогоднішній день багато чули, знають. Міністр внутрішніх справ, зокрема голова Нацполіції, запроваджують спільно з урядом. Це такий мотиваційний так званий пакет. Це і стосується працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій, поліції, де пропонується ряд програм. Це і по компенсації оренди житла, і по купівлі житла на правах фінансового лізингу, де 40% і більше оплачує держава, а іншу частину оплачує той працівник поліції, який служить в тому чи іншому. Пане Антоне, якщо ще детальніше про цю програму, то згодом. Наразі дзвіночок, щоб не затримували нашого глядача. Послухаємо. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Скажіть, як вас звати, звідки ви? І відійдіть подалі від телевізора або зробіть звук тихіше. Дякую, так вас буде краще чути. Що таке? Де там ви є? Ми тут. Добрий вечір. Ви в ефірі. Скажіть, як вас звати? Звідки? Я слухаю вас. Ми вас слухаємо. Я такий Василь. Так, пане Василь. Ну, тривали бої у Слідського району. Запитую. Круха. Ви скажіть, хто має ці машини глядіти на дорогу? Чого вони ще побіжають, що палять? Вони поставлять, нема де пройти, а вони... Купив машину, купи гаража. Ми зрозуміли, дякуємо вам за дзвіночок, пане Василь, дякуємо, ми вас почули. Як можете прокоментувати? Ну от пан Василь дуже простими словами, але десь в його словах є теж частково такий акцент. Певно. Тому що, ми бачимо, що багато людей, автовласників,
паркують свої автомобілі з порушеннями, не враховують те, що поруч з ними теж живуть інші люди, яким ці автомобілі можуть заважати. Дуже велика ймовірність того, що от є підпали такі ситуативні. Цю складову теж потрібно враховувати по різним причинам. Хтось просто розізлився, йому не сподобалась, машина стоїть. Можливо. Або просто, ну, є, в такому стані. Є наприклад, така категорія людей, яка просто от таким чином розважається. Але я хочу сказати тут один момент. Категорія цих злочинів, підпали автомобілів, вона не була притаманна Рівненській області. І вона прийшла до нас з інших регіонів, зокрема, це і Закарпаття, і східні регіони. Закарпаття, зрозуміло, там таким чином вирішували між собою проблеми різного плану ті, хто займались контрабандою. А східні регіони, ну, ми розуміємо, що для них це притаманно в такий спосіб вирішувати свої спірні питання. І ми ж бачимо на Рівненщину багато хто приїхав з тих регіонів. Зокрема, це і пов'язано в свій час, коли активно набував розвитку оцей незаконний бурштиновий бізнес, то багато хто приїжджав до нас в регіон. Ну, на сьогоднішній день трошки краще, спад, але все-таки. Але в той період якраз активності до нас приїжджали різні так звані підприємці, в тому числі східних областей, і потім почали таким, в такий спосіб вирішувати між собою якісь конфліктні ситуації чи спори. Хотілося б, щоб повернутися до відеонагляду, так, щоб убезпечити повністю так від подібних ситуацій, можливо, скільки ще потрібно тих відеокамер, камер встановити в місті, щоб хотілося, так як вам, як правоохоронцям, щоб було безпечно. У нас поліція, в першу чергу, ми проводимо дуже активну роботу з головами районних адміністрацій, з головами об'єднаних територіальних громад, які вже на сьогоднішній день у нас є, з головами сільрад. Ми приводимо їх до нас, пояснюємо важливість і що в першу чергу ці системи, вони створять безпечне середовище в їхньому населеному пункті. Бо основний, тобто фінансують ці проекти за кошти місцевих бюджетів. Тобто наша задача, щоб ми, як Нацполіція, хочемо, щоб встановлення цих камер відповідало певним вимогам. Краще це буде одна якісна камера з відповідним програмним забезпеченням. Ну, але вона так буде в одному місці розташована. Ніж 10, які, ну, а для чого нам 10 камер, наприклад, які в поганій якості знімають, або навіть, не фіксують, не записують відео на, а транслюють в режимі онлайн. Вони нам нічого не дають. Тобто, фактично, для розкриття злочинів вони не ефективні. Краще, хай буде декілька камер, от, наприклад, як в деяких населених пунктах, там стоять на в'їздах, виїздах, на ключових таких місцях з масовим перебуванням людей, там автовокзали. Ну, по місту, просто по місту Рівно, звичайно, що найбільше камер. І нам, нас нема кількості, на якій ми зупиняємося. Чим більше, тим краще. Знаємо, що палили автомобілі, так і багатьом відомим рівнянам, зокрема екс-голові Рівненської облради Михайлу Кирилову, також тодішньому заступнику голови ОДА Юрію Приварському. Як зараз, чи розкрили злочин, чи ні, чи знайшли палія? Чи можна говорити? Я не готовий говорити про хід досудового розслідування і про конкретно ці справи, але в нас є розкриті за минулий рік кримінальні провадження щодо підпалів. Вже зараз, на даний момент, ну, деталі озвучувати ми не можемо, але вже є напрацювання і, напевно, незабаром керівник поліції міста Рівного зможе нас проінформувати про розкриття такої категорії злочинів. Тому, ну, ми працюємо, є певні оперативні напрацювання, які і, ну, скажімо так, система, негласні оперативні слідчі дії, які проводяться працівниками поліції, і оперативна інформація. І ми про це не можемо зараз говорити, але коли прийде час, ми про це озвучити скажемо. Обов'язково, і зрозуміло. Ви зазначали за минулий рік, так були певні вже у вас напрацювання. Взагалі, якщо так брати тоді 2018, чи багато було подібних випадків в місті, в області саме підпалів?
Ну, за минулий рік, от маю статистику перед собою, зокрема, в нас було 103 кримінальних провадження, але це в цілому за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу, це стосується умисне пошкодження майна шляхом підпалу. Щодо конкретно автомобілів, то це 39 у нас фактів, з них 9 закрито у зв'язку з відсутності в діянні складу кримінального правопорушення, 28 справ, це в нас досудове розслідування, триває ще досі, два матеріали у нас скеровано до суду, і от з тих 28 в одній справі, в одному провадженні особі вже повідомлено про підозру. Ну і от те, що я говорив, що десь в найближчому проміжку часу ми плануємо там зробити ще декілька інформаційних приводів стосовно розкриття цих злочинів. Зокрема, от ці люди, які зараз відбуваються по ним судові процеси, по замовному вбивству, які палили офіс четвертої влади. Це якраз та категорія людей, це і організована злочинна група, вони входили до складу організованої злочинної групи, яка значно впливала на криміногенну ситуацію в області, і в тому числі на ситуацію з підпалами автомобілів. Навіть злочинна група в місті, це страшно, я б сказала. Протягом року в нас є 7 злочинних організованих груп, які, скажімо, ми... Вже впіймали, чи знаєте, яка ситуація? Які ми розкрили. Розкрили. Так, покарання хтось поніс, чи поки ні? Тривають кримінальні провадження, є кримінальні провадження по різним фактам, проводиться досудове розслідування. Зокрема, от по цим фактам замовного вбивства матеріали передані до суду, вже було перше установче судове засідання, і в подальшому вся доказова база, яка була отримана в ході оперативної роботи, в ході досудового розслідування, вона буде вже надаватися в суд, процесуальне керівництво під прокуратура буде здійснювати, і будемо бачити рішення суду. Ну так, на жаль, тут може тривати півроку, рік, а то і більше. Як щодо саме паліїв, ви зазначали, тільки одна людина покарана і знайдена, чи все-таки більше, якщо не за минулий рік, а за останні, приміром, там, 2 роки, але все-таки найбільше... 28 справ з цих 39, що я говорив, фактів, у нас зараз триває ще досудове розслідування. Одній особі вже оголошено про підозру, але матеріали ще не скеровані до суду. І два факти матеріали скеровані до суду. Тобто ми чекаємо рішення суду. А можете навести якусь статистику? От як видно, збільшується, зменшується там впродовж 2, 3, 4, 5 років? Загалом тенденція по злочинам, вона позитивна в плані зменшення кількості злочинів. В порівнянні от останні роки ми бачимо позитивну динаміку по всім видам злочинів. Зокрема, от якщо говорити по області за 2018 рік, то в нас є зменшення суттєве по тяжким та особливо тяжким злочинам. Наприклад, 22 вбивства, всі вони 22 розкриті. Так. Це за який період? За 2018 рік. 22 вбивства, 22 розкрито. 8 зґвалтувань, 8 розкрито. На 150% збільшилась позитивна динаміка у розкритті злочинів, пов'язаних з торгівлею людьми. Ну, можна просто багато наводити графіків, динаміки і так далі. Але, ну, наприклад, людям ці цифри нічого не говорять. Основний показник в новому, якби з цього 2019 року, в нас основний показник у роботі поліції, це буде в першу чергу рівень довіри населення до поліції. І це позитив в чому? Тому що кожен поліцейський, він повинен так організовувати роботу в себе на території, щоб люди могли відмітити цю роботу. Тому що якщо він отримає негативну, наприклад, керівник району отримає негативну оцінку в плані довіри населення, цього керівника будуть міняти.
значить він щось неправильно робить, значить не так працює. Можливо, треба проводити певні якісь розмови так ще з мешканцями? Ні, так, власне, багато проблем знімається. Не завжди злочин розкритий, а людина задоволена, тому що людині потрібна в першу чергу увага, щоб він розумів. Якщо стосовно нього скоєний злочин, потрібно, щоб людина розуміла, на якому етапі відбувається розслідування, що зроблено органами досудового розслідування. І, власне, момент спілкування знімає дуже багато питань. І цьому потрібно приділяти увагу. Мають бути такі довірливі відносини, тобто, щоб все-таки люди розуміли, що поліція на сьогоднішній день – це вже не такий каральний орган, а це сервісна служба, яка все ж таки в своїх повноваженнях і функціях має на меті допомагати людям у їхніх проблемах. І, власне, друга складова – це вже от ми відходимо від тої, скажімо, такої паличної системи, коли ми накручуємо якісь показники. А основний критерій так само буде – це кількість скерованих до суду справ. Тобто зібрана доказова база, оголошена підозра людині і матеріал направляється до суду. Тоді можна ставити галочку, тобто справу завершено. Багато галочок таких? У нас, до речі, позитивна дуже динаміка якраз по кількості оголошених підозр, зростання значне в 2018 році. Це, тобто, кількість оголошених підозр і матеріалів скерованих до суду. І також ми бачимо хорошу позитивну тенденцію щодо довіри населення, тому що, наприклад, кількість кримінальних справ в нас менша і кількість злочинів по різним категоріям, вона зменшується в цілому динаміка. Це хороша динаміка. А кількість звернень людей до поліції збільшується в рази. Це означає, що люди все ж таки мають надію, довіряють, звертаються в поліцію для того, щоб допомогти їм вирішити їхні проблеми. Якщо до крадіжок, це така категорія злочину, що часто її не можна розкрити. Яка зараз ситуація? Все-таки ви зазначали зґвалтування, кримінальні, інше, як щодо крадіжок? По крадіжкам, от я, наприклад, маю таку статистичні дані. Наприклад, по крадіжкам у нас на 25% зменшення крадіжок в порівнянні з минулими роками. Да? На 32% крадіжок з квартир. Тобто квартирні крадіжки в нас в 2017 році було 35, порівняно в 2018-му 22. Да? Загалом, я не буду читати ці цифри, вони нікому не цікаві, але тенденція в цілому по розкриттю різних категорій злочинів і по вчиненню, це саме головний критерій. Наше завдання в першу чергу працювати на превенцію, на профілактику, для того, щоб зменшити кількість вчиняємих злочинів. От. Тому, але звичайно, ми розуміємо, що є категорія людей, які можна пояснювати, не пояснювати. Все рівно робити, це їхній спосіб життя, скажімо, і нам потрібно розкривати. Ми так само не стоїмо на місці, ми вдосконалюємо як знання, так і технічна база. Тобто є різні технічні засоби, які допомагають виявляти, розкривати злочини. Про це десь детально ми не можемо розказувати, тому що злочинний світ теж не стоїть на місці, і фінансові можливості злочинного світу подекуди кращі, ніж правоохоронців. Я зрозуміла. Пане Антон, у нас є ще один дзвіночок, давайте слухаємо. Доброго вечора, ви в ефірі, скажіть, як вас звати, звідки ви? Ми слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий. Звати мене Валерій. Хотів би задати питання панові Круку. Дуже багато рівнян рухається по вулиці Соборній з базарну, з зупинки базарної до театральної площі. Стоїть знак «Стоп! Зупинка заборонена». Кожний день під цим знаком стоїть декілька машин, які всі бачать, перешкоджають руху в основному громадському транспорту. Кожний день годин 5-6, 4-5 машин, які заважають руху. Реакції ніякої. Я кожен день їжджу по центру міста, туди-сюди декілька разів. Машини як стояли, так і стоять.
Дякуємо вам, пане Валерій Зіденочок. Послухайте відповідь. Ну, це трошки запитання, напевно, не до вас, до патрульних, але все-таки, я думаю, що прокоментувати ви зможете. Я розумію ситуацію. Я думаю, що вона зараз, ця ситуація зможе вирівнятися найближчим часом, коли вступить в дію законодавство, зміни до законодавства, коли буде введена фото-відеофіксація правопорушень, коли буде введена така інституція, як комунальні паркувальники, які матимуть можливість складати... Ну, в цьому місці це вічна проблема, можна так сказати, для водіїв. Звичайно. Ну, по-перше, проблема в чому? От, в тому, що нема механізму, да? Коли нема водія, як цю машину, наприклад, не може, фізично забрати? Да? На евакуатор не забереш, тому що нема механізму. Як це... Але згідно нового законодавства, яке має вступити, то мають право, наскільки я пам'ятаю. Плюс, так? Чи... плюс там буде інституція паркувальників таких комунальних, да, міських. Плюс дає можливість патрульним поліцейським фіксувати правопорушення і вже без присутності водія складати адмінматеріали. Крім того, певні превентивні заходи потрібно на певно відпрацьовувати ці ділянки роботи. До речі, десь це питання, от я собі зафіксував, можливо, ми піднімемо на якійсь спільній нараді з патрульними поліцейськими, хоча, наскільки я знаю, вони володіють ситуацією і намагаються максимально, де це можливо, реагувати. Просто ще раз поясню, вони не лише патрулюють, вони здійснюють виїзди на різні виклики, де людям необхідна допомога, чи відбувається той чи інший злочин. Я думаю, от з цими змінами до законодавства, введенням фіксації, фотовідеофіксації правопорушення, ситуація поступово буде вирівнюватися. Ну і превентивна робота, профілактичні заходи, виховання культури, правової поведінки у водіїв, це теж багато значить. Ну, не тільки водіїв, а взагалі усіх мешканців, я б сказала, щоб дотримувалися закону і так далі. Пане Антон, наразі я вам дякую за розмову. Нагадую, що сьогодні у нас у студії був начальник відділу комунікації ГУНП в Рівненській області Антон Крук. Результати голосування у нас такі, запитували ми, чи реально зробити так, аби автомобілі в області не палали. Результати зовсім трошки змінилися. Так, вважає 43% і ні, вважає 57%. Це була програма «Без цензури». Мене звати Любов Данча і залишайтеся на першому місцевому і слідкуйте обов'язково за наступними нашими ефірами, які будуть не менш цікавими.